Вітаю. На каналі ТВ5 підсумковий випуск новин. У студії Альона Матвієва. Сьогодні ми розкажемо про таке. Великі суми за великі комунальні проблеми. Жителі одного з гуртожитків міста не розуміють, за що платять гроші. Свободи слова більше не буде. У Верховній Раді голосуватимуть за примусове блокування сайтів. Кінний спорт без обмежень. У Запоріжжі відбулися нетрадиційні для нашої місцевості змагання. Подорожувати державою – легко. Американець розкриває секрети телепортації. Гучна заява. У Києві на конференції ОБСЄ по свободі слова в Україні обговорювали ситуацію з вітчизняним режисером Олегом Сенцовим. Нагадаємо, Росія звинувачує його у підготовці теракту в Криму. Тамтешнє слідство нібито знайшло у режисера вибухівку, втім це спростовує Київ та, власне, сам Олег Сенцов. Слово на конференції взяв чоловік у військовій формі. Як стало відомо пізніше з соцмереж, ним виявився запорізький волонтер Сергій Сєріков. Чоловік зробив гучну заяву, мовляв, він особисто ввіз вибухівку до Криму, яку нібито знайшли у Сенцова. Сьогодні оцінку вислову та особистості Сергія Сєрікова надали запорізькі волонтери та ветерани АТО. Офіційно заявляємо, що жодного відношення до 55-ї окремої артилерійської бригади ця людина не має. Ця людина ще заявляє, що, мовляв, 79-ю бригаду у березні 14-го року ця людина там ледь не грудьми кормила і так далі, і так далі. Це так само заявляємо, ця людина і до 79-ї, тоді окремої аеромобільної, зараз десантно-штурмової бригади, жодного відношення немає. На нашу думку, ця людина є аферистом, і її головне завдання – це заробити або гроші, або якісь зробити сенсацію. Він в чорних списках був всіх волонтерів, всіх організацій. От. І через це він тут, мабуть, в місті Запоріжжя завершив свою діяльність. Мабуть, це якісь проросійські тут організації, слід якийсь, да, котрі знайшли такого ЦАПа від Бувайла, який вирішив на себе взяти таку дуже погану місію, щоб взяти і в такий важкий момент взяти і оклеветати Олега, щоб це почули в Росії, і, звісно, це помішає звільненню наших хлопців, не тільки Олега, а й взагалі всіх, хто знаходиться в полоні. Без світла та води. Близько 2 годин тому весь правий берег Запоріжжя залишився без енергопостачання. Причина – злива, яка пошкодила лінії електропередач. Пошкоджено лінії, які знаходяться на території Дніпропетровської області, а саме через них здійснюється живлення однієї з підстанцій «Запоріжжяобленерго». Наразі спеціалісти працюють над вирішенням проблеми, аби підключити резервні джерела електроенергії. Частина споживачів вже зі світлом. Без світла та води. Близько 2 годин тому весь правий берег Запоріжжя залишився без енергопостачання. Причина – злива, яка пошкодила лінії електропередач. Пошкоджено лінії, які знаходяться на території Дніпропетровської області, а саме через них здійснюється живлення однієї з підстанцій «Запоріжжяобленерго». Наразі спеціалісти працюють над вирішенням проблеми, аби підключити резервні джерела електроенергії. Частина споживачів вже зі світлом. Про рішення 30-ї сесії Запорізької міськради. Вона розпочалася з затримкою. Об 11-й годині до зали зайшли активісти. Частина з них підтримує будівництво торгівельного центру у парку Яланського, частина – проти. Після довгих обговорень компроміс було знайдено. Тому в мене є така пропозиція. Суд у нас, якщо я не помиляюсь, на початок августа, так? Тому ніякі роботи в сквері Яланського до вирішення суда проводити не буде. Щоб не було у місті Запоріжжя якихось хвилювань, розколів, сьогодні це не на часі. Сьогодні потрібно приймати рішення для громади міста Запоріжжя, рішення ті, що важливі. Тому ще раз кажу, пропозиція така. А будемо так казати, не пропозиція, просто прохання. Попросту на місяць призупинити всі, як кажуть, бойові в кавичках дії однієї і другої сторони, не провокувати одну і другу сторону, і тільки після рішення суда, яке буде в серпні місяці, хай суд, вибачайте, а суд сьогодні буде встановлювати право одних чи право других, тоді будемо вирішувати далі.
До роботи депутати взялися після 12-ї. Схвалили зміни, які потрібні для впровадження у Запоріжжі медичної реформи. Це передбачає перетворення медичних установ з бюджетних в комунальні некомерційні підприємства. Також на сесії було виділено додаткові кошти на забезпечення ліками пацієнтів зі специфічними або хронічними захворюваннями і пересадженими органами. Депутати підтримали подальшу реалізацію проєкту «Безпечне місто», збільшивши його фінансування на 21 мільйон гривень. Нагадаємо, встановлення відеокамер у Запоріжжі та створення ситуаційного центру допоможе правоохоронцям контролювати безпечність автомобільного руху, охороняти громадський порядок, запобігати та розслідувати злочини. Крім того, підприємство «Запоріжжелектротранс» отримало дозвіл на придбання ще 50 автобусів великої місткості на умовах фінансового лізингу. Гнилі труби, напівзруйнований фундамент, тріщини на стелях та підлога, що провалюються. Це стан гуртожитку по вулиці Незалежної України, 37. А нещодавно мешканці отримали платіжки, де за такі умови вони мають сплатити майже по 30 гривень за один квадратний метр. За що саме така сума, дізнавались наші журналісти. Ця скрипуча підлога – перше, що зустрічає кожного мешканця та гостя гуртожитку по вулиці Незалежної України, 37. Хоча, власне, підлогою її назвати важко, адже вона більше схожа на дитячу гойдалку. В такому состоянии у нас поли вже у второй год. От нам обіцяють відремонтувати це все. Внизу проходять комунікації. Тобто там під низом метра 3-4 висота. Якщо туди хтось провалиться, то це мало того, що травматично. Настил підлоги просів через порив комунікації кілька років тому. От цей стояк, от ця труба, от вона текла місяць. Я визивала всі комунальні служби. Вони приїжджали, нічого не робили. Трубу хтось, вон, ступенька була, уронили, продавили. От, і от воно все так от і стоїть далі. Ремонт у цей будинок не бачив кількадесят років. На стелі та стінах тріщини та грибок, труби комунікацій гнилі. І така картина з першого по п'ятий поверх. Жильці фанерочкою забили, зверху пленочкою, второго стекла нету, от бачите, от фанеркою забили, ну, якби для себе, щоб не дуло, тут же дітки живуть. От це у нас комунальне підприємство, так міняють стекла. І за таких умов, кажуть мешканці, прийшли платіжки з новим тарифом. За отримання одного квадратного метру замість раніше встановлених 5 гривень, тепер вони мають сплатити у кілька разів більше. Тариф 23,042 за метр квадратний. За кімнату 18 квадратних метрів, тобто мені треба заплатити, от я можу точно сказати, 520 гривень 75 копійок. Кімнати теж різні, у кого-то побільше, от у сусідки їй прийшло 860, вона пенсіонерка. Це помимо того, що ще електроенергія, газ і все остальное. В КП «Наше місто», яке обслуговує цей гуртожиток, пояснюють, підвищення тарифу має кілька складових. Найбільше повлияло дві составляющі. Це уборка придомової території і текущий ремонт. Тобто, якщо для сравнення в старому тарифі, який був утверджений в 2016 году это было порядка 3 гривен, то сейчас уборка придомовой территории 11 гривен. Основной фактор – это увеличение минимальной зарплаты. Другий фактор, кажуть комунальники, видатки на поточний ремонт. Якщо в старому тарифі вони складали 93 копійки, то тепер 13 гривень 48 копійок. Але тариф може бути переглянутий. Втім, це можливо за умови проведення капітального ремонту гуртожитку. По 970-му постановлению Кабміна ми проводимо перерасчети. Законодатель предусмотрел не реже раз в год, но ми їх проводимо чаще по мере необхідності. Як тільки буде зроблений капітальний ремонт, відповідно, у нас буде з'явитися можливість не резервувати ці гроші, а, відповідно, зробити перерасчет і начислення жителів будуть уменшені. Гуртожиток внесений у титульний список на капітальний ремонт. Роботи мають провести вже цього року. Об'єми по даному дому орієнтовно в пределах 2 мільйони 400 тисяч. Сюди входять ремонт інженерних сітей, ремонт лісничних маршей, місць общого пользования, кровельні роботи. Для цього необхідно этот вопрос, вопрос департамента жилищно-коммунального хозяйства. Вони проводять відкриті торги, вибирають подрядчика. После выполнения всех необходимых процедур и определения подрядчиков, данный дом попадает уже непосредственно в капремонт. Крім того, вже найближчим часом гуртожитку планують провести дератизацію та дезінфекцію. Валерій Калитан, Андрій Снісаренко, Едар Копитов, ТВ5.
Проблема цукрового діабету. Для привернення громадської уваги до цієї хвороби у більшості країн проводяться різні заходи. Сьогодні запоріжці в рамках акції «День пацієнта» змогли не лише поспілкуватися з ендокринологами, але і пройти тест-контроль крові на рівень цукру. Костянтину Войтовському нещодавно поставили діагноз – цукровий діабет. Все почалося з простого погіршення самопочуття. Обнаружили діабет второго типу. Тобто слабкість. Все признаки диабета второго типа. Сдали анализы, подтвердилось, вот, выстроили лечение. Но диабет – это такая болезнь, которая очень сложно лечится в нашем стиле жизни. А от у Дарини Мельник, мами семилітньої Каті, яка на діабет хворіє з року, більш оптимістичний погляд на цю проблему. Медицина прогрессирует, не стоит на месте. Мы приходим, получаем уйму полезной информации о новшествах, о том, как нынче жить с диабетом. И я вам скажу, что на данный момент наша жизнь – это не тяготы и лишения. Это прекрасные веселые будни, благодаря тому, что мы можем с ним прекрасно уживаться. Мы знаем, что диабет – это не болезнь, а образ жизни. У нашому регіоні на обліку в ендокринологів перебуває більше 55 тисяч хворих на цукровий діабет. Проблеми забезпечення лікарськими препаратами таких хворих також обговорили під час акції «День з пацієнтом». На сьогоднішній день, які виділені державним бюджетом на забезпечення хворих сахарним діабетом, покривають лише треть потребності. Якщо на 1 января ця потребність становила десь 45%, то, учитывая, что с 1 марта цены на инсулин повысились, согласно ценам, зарегистрированных на сайте МОЗ, естественно, и потребность свелась к 30%. Нужно власти напомнить о том, что сегодня хронические больные немножко остаются за бортом, не всегда обращают на них внимание. На второй тип диабета доступные лекарства, не все вопросы решены. Важно то, что все же на сегодня идет только где-то 60-50% субвенции медицинской именно на инсулины. І місцеві бюджети не всі покривають 100%. Учасники акції «День пацієнта» змогли не лише отримати консультації фахівців та необхідну літературу, але й виміряти рівень цукру в крові. Тетяна Кучеренко, Галина Знаменська, Віталій Подолян, ТВ5. Хортиця в об'єктиві українських фотографів. Вже завтра у Запоріжжі стартує третій всеукраїнський фестиваль «Ukrainian Photo Camp». Щоразу організатори обирають мальовничі та сакральні місця, де фотографи з різних куточків країни можуть працювати та обмінюватися досвідом. За минулі 2 роки у фестивалі взяли участь близько 200 фотографів. Серед них як аматори, так і досвідчені майстри цієї справи. Ukrainian Photo Camp задумувався як мною, як фестиваль, який буде освіщати іменно значимі для України места, как природного значения уникальные места, также исторически культурного. 8 лет где-то я думала о том, что сюда надо привести людей. Для того, чтобы сделать это рекламным, естественно, самый лучший инструмент – это фотографы, потому что они начинают делать фотографии. Мало того, мы еще делаем выставки по всей Украине, как кочующий фестиваль, точно так же у нас каждый год по каждому фестивалю выходит, во-первых, печатное издание «Альманах», в котором фотографії тільки учасників і тільки лекторів, і тільки в тому місці, де проходив фестиваль. Цього року Ukrainian Photo Camp збере на Хортиці 60 фотографів з 7 регіонів України. Фестиваль триватиме 4 дні. Для учасників організатори вже запланували екскурсії, конкурси, творчі зустрічі, лекції, воркшопи та пленери з провідними майстрами фотомистецтва. Як зробити так, щоб технічна фотографія почала пробуджувати якісь емоції, щоб почуття, щоб дивлячись на роботу фотографічну, у людини з'явився намір написати вірші, або заплющити очі, відкрити їх і знову дивитись на цю фотографію. Бо однієї техніки – це замало. Треба ще вдихнути в життя
смисл, суть дійства. Сім чудес Запорізької області, вшанування пам'яті спортсмена і не тільки про це ми розкажемо далі. Буде цікаво. Обмежити чи захистити? Законопроект про примусове блокування сайтів до вподоби всім. Більше 10 років для дітей. В Бердянську працює безкоштовна школа з плавання. 10 команд двох вікових груп. У Запоріжжі відбулися змагання з пляжного волейболу. Незвичайна мандрівка. Хлопець подорожував США завдяки телепортації. Обмеження свободи слова чи захист національної безпеки? Днями до порядку денного Верховної Ради включили законопроект про позасудове блокування сайтів на 48 годин. Підставою для цього може бути також рішення прокурора, слідчого або рішення РНБО. Така законодавча ініціатива викликала обурення у представників ЗМІ. Чому, розбиралася Марія Маракелян. 21 червня 2018 року до порядку денного Верховної Ради внесено на розгляд законопроект номер 6688. Ним передбачається можливість тимчасового блокування доступу до певного інформаційного ресурсу. Можливо, блокування, тимчасове блокування ресурсів не за рішенням суду, а за постановою слідчого, погодженого з прокурором, або за постановою прокурора у виключних випадках, коли відповідна кваліфікація злочину або тяжка, або особливо тяжка, і це необхідно для запобігання життю людей. Автори законопроекту пропонують розширити поняття технологічного тероризму, додавши його визначення наступну характеристику злочинів. Спрямовані на порушення громадської безпеки, залякування населення, провокації воєнного конфлікту, міжнародного ускладнення на здійснення впливу, на прийняття рішень чи вчинення або невчинення дій органами державної влади чи органами місцевого самоврядування, службовими особами цих органів, об'єднаннями громадян, юридичними особами або привернення уваги громадськості до певних політичних, релігійних чи інших поглядів винного терориста. Такі зміни викликали обурення у громадськості, а особливо представників ЗМІ. Голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко на своїй фейсбук-сторінці назвав законопроект новою атакою на свободу слова. Власне, ми в Національній спілці журналістів України обурені цією черговою спробою протягти закон, який реально є ризикованим, тому що він може обмежити інформаційне поле і, зокрема, заборонити частині журналістів займатися нашою професією. Журналісти-розслідувачі ЗМІ, які критикують посадовців, їх будуть позбавлені аудиторії, то якраз отакі сумнівні ініціативи, то вони знаходять потрібну кількість голосів у парламенті. Обурення викликає і те, що автори законопроекту проігнорували Комітет з питань свободи слова, один із базових. Тому журналісти називають такі поправки диктаторськими. Та оскільки інтернет-ресурси виступають сьогодні потужною інформаційною зброєю, необхідно правильно використовувати їх, особливо в українських реаліях, впевнені політологи. Як говорить там, ну, страна, яка придумала демократію США, да? Вот демократія – це тоді, коли немає угрози національної безпеки. Як тільки є угроза національної безпеки, все, ми забуваємо про демократію, і ми починаємо займатися виключно національною безпекою. Дуже важливо просто цей закон дуже якісно, нормально прописати, щоб у нас на сьогоднішній день було чітко, было четкое понимание, в каких случаях действительно могут заблокировать то или иное средство массовой информации, вот, и на каком, прежде всего, основании вот, это можно сделать. Оцінювати можливі зміни треба об'єктивно, не вдаючись до крайнощів, запевняє головний редактор інформаційного порталу Геннадій Волков. Для цього в першу чергу треба уважно прочитати документ. Є дуже багато моментов, которые не касаются напрямую деятельности информационных, новостных, аналитических сайтов. Там есть моменты по борьбе с киберпреступностью, например, по борьбе там, с теми же DOS-атаками.
делать это с, скажем так, с какой-то большой бюрократией, это утечка информации. Да, то есть это будет не очень эффективная борьба. Поэтому здесь я бы не стал сразу говорить, что это зграда, что сейчас нас всех закроют, что это делается там к выборам. Вовсе нет. Блокувати інтернет-ресурси в досудовому порядку слідчий або прокурор, згідно із законопроектом, зможуть на 48 годин. Для забезпечення технічної можливості інтернет-провайдерам пропонують за свій рахунок купувати і встановлювати відповідне обладнання. Інакше до них застосують штрафні санкції. Ми звернулися до одного з провайдерів, який в електронному листі подав офіційну позицію щодо можливих змін. «Київстар» не може підтримувати позасудові блокування доступу до інтернет-ресурсів. Такий механізм суперечить принципу верховенства права, Конституції України та встановленій європейській практиці з даного питання. Як бачимо, чергові законодавчі ініціативи стали предметом дискусій та суперечок. І говорити про однозначні мінуси чи плюси поки зарано, адже законопроект парламентарі тільки мають розглянути. Марія Маркелян, Віталій Подолян, ТВ5. Пологи мають свої 7 чудес. У місті презентували новий туристичний проєкт, що розповідає про місця, факти, які цікаво дізнатися і відвідати туристам. Присвятили його ювілейній даті – 95 років району, що відзначать вже у вересні. Подробиці далі у сюжеті. Сьогодні пропонуємо вам поглянути на наш район з дещо незвичного ракурсу. Очима мандрівника, туриста – подорожуючого. Зробити це у музеї пропонують на першому районному ярмарку туристичних маршрутів «Мандруй Пологівщиною 2018». Глядачі поринули у віртуальну екскурсію рідними місцями. Відвідувачам також представили інформаційний путівник та буклет. Вони розповідають про родзинки Пологівського краю. Всі ми знаємо про 7 чудес світу, 7 чудес України. В цьому році ми вирішили створити буклет під гарною назвою «Сім чудес Пологівського району». Оргкомітет визнав, що такими чудесами, таким дивом на Пологівщині є басанська вода, смачна, цілюща та корисна, Кирилівська фортеця, з чого все починалося, славне село Кінські Роздори, найстаріше село з найгарнішими дівчатами, річка Конка, межа двох світів та схрон скарбу, каолін – найцінніший природний скарб нашого краю, кам'яні статуї, таємничі сховища душ та синя могила – граніт, історія, енергетика. Ці буклети кожен турист може знайти у музеї, взяти з собою як путівник. Пологівський туристично-інформаційний центр розробив 6 туристичних маршрутів. Тому кожен турист може завітати в центр, отримати інформацію про ці маршрути, для себе обрати маршрут, обрати екскурсовода і мандрувати Пологівщиною. Музейний захід цього дня зібрав багатьох любителів подорожувати рідним краєм. У другій частині ярмарку туристичних маршрутів пологівці вирушили на один із об'єктів, що приковує око подорожуючих – могутні піщані кар'єри місцевого підприємства. Тут краєвиди, що ніби переносять туристів у справжню пустелю. Однак дізнатися вийде ще й багато цікавого про саме виробництво і специфіку роботи у кар'єрі. І малих, і дорослих відвідувачів це захопило. Я житель Запорожжя, приїхав до своєї бабусі і побачив на от це, от, всі ці красоту, всю цю красоту. На от цей кран дуже великий. Тут дуже красиво, гліни багато. Ну, красиво дуже. Не думав, що тут таке є. Тому вже скільки років живемо тут, але тут не мали змоги побути. І дуже гарний краєвид, дуже гарно ми взнали, як люди працюють, як люди добувають цю дари природи, які нам дарувала. Що ми маємо змогу показати всім присутнім, які тут є, різних слоїв населення, від діток і до дорослих людей, які мали змогу ознайомитися. І нам екскурсію провели представники цього підприємства. Дякую за таку гарну подію.
поїздку. Такий туристичний виїзд, кажуть відвідувачі заходу, подарував багато емоцій. Однак організатори запевняють, це лише краплина того, чим може здивувати туристична Пологівщина. Я вважаю, що ми на правильному шляху. Пологівщині є чим пишатися, є що показати не лише нашій області, а взагалі всьому світу. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. У Бердянську протягом багатьох років в літній сезон працює школа плавання для дітей. Крім вміння плавати, дітвора зміцнює свій організм та загартовується. Заняття проходять під відкритим небом в Азовському морі. Подробиці далі. Справи по порядку. Раз считайсь. Старі по-русски. 13-річна Мирослава Космач проводить для своїх молодших друзів урок плавання. Дівчинка має необхідну підготовку. У школі плавання вона займається другий сезон. Перший рік я ходила іюнь і июль, потім мені потрібно було уїжджати, але мені дуже сподобалось, тому я прийшла другий рік. Привела мене сюди бабуся, в общем, мені все дуже подобається. Нас тут учать, я навчилась плавати вже за перший рік, в другому на соревнованиях у мене було перше місце. В цьому році до Мирослави приєднався її молодший брат, 10-річний Андрій. Його так само привела бабуся Алла Космач. Жінка вважає, що онуки не тільки вчаться плавати, а й стають більш відповідальними. Ми дуже довольні. Дуже. Діти розвиваються добре утром. Ніхто не спить до 12, всі бігуть сюди. Їм дуже подобається. В будь-яку погоду ми тут. От і сьогодні. Ми вже рано утром прийшли. Соревнования тоже будут. Ну, я думаю, все потом покажут. Вам очень советую. И хочу вам сказать, что никакой бассейн не может заменить море. Особенно наше Азовское. Оно мелкое, но очень теплое. И сегодня водичка просто сказка. Ще один, але найбільш вагомий аргумент на користь морської води – це здоров'я. Саме для цього Світлана Карайван приводить на міський пляж свою 8-річну доньку Катю. Уже второй год веду свою дочечку сюда на плавание. Нам нравится закаляться, мы учимся плавать, оздоравливаться. Естественно, они, во-первых, плавают, ныряют в воде, носик промывается. Ну, я, конечно, думаю, что укрепляется здоровье. Море в любом случае оздоравливает деток. Дитяча школа плавання організована на базі комунального підприємства «Бердянська рятувальна водолазна служба». Заняття безкоштовні, відвідувати їх можуть всі бажаючі. Безмінний тренер більш 10 років Олександр Марков. Досвідчений наставник впевнений, що море набагато краще для тренувань, ніж басейн з прісною і дезінфікованою водою. По-перше, плотність води морської набагато більше, легше тримуватися на воді. Це перше. Друге, це полезна вода. Я в Харкові, коли вчився там, ми плавали, там хлорирована вода, круги перед глазами ці. А тут одне удовольствие. Дітки у мене хороші, послушні, внимательні. Так що на воді, на морській, намного краще навчити плавати, ніж на пресній воді. Зі свого боку, лікарі рекомендують в літній період якомога частіше дітлахам приймати морські ванни. В відлічі від басейна, морська вода має в своєму составі йод. Діти їм дишать. Она очень хорошо воздействует на кожные покровы, аллергические дерматиты очень хорошо поддаются лечению, и общеукрепляющие свойства также само обладает. Тенденция идет к тому, что дети, которые летом чаще купаются, занимаются в школе, они зимой просто реже болеют. Это вот уже такая тенденция есть у нас. Перший потік в школі плавання завершився сьогодні. За традицією, в цей день дітвора змагалася в запливі на 20 метрів. Як і у минулому році, перше місце зайняла Мирослава. Але, як говорить дівчинка, для неї важливіше інший результат – міцне здоров'я. Я взагалі не боліла, коли стала займатися плаванням. Помагає здоров'ю, менше болію, звісно. Павло Васильєв, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Останній король перекидного стрибка. Так, вітчизняні ЗМІ охрестили талановитого запорізького хлопця Володимира Ященка. У 17 років він встановив кілька юнацьких рекордів із стрибків у висоту, а вже за 2 роки після цього став абсолютним світовим рекордсменом, подолавши на чемпіонаті Європи висоту 2 метри 35 сантиметрів. Сьогодні у Запоріжжі вшанували пам'ять талановитого земляка та на базі спортивного клубу «Трансформатор» відкрили меморіальну дошку на його честь. Этого симпатичного парня из Запорожья представлять не надо. Достаточно сказать: Владимир Ященко.
Він не вигравав Олімпійських ігор та чемпіонатів світу. Втім, за кілька років життя у великому спорті встиг стати справжнім улюбленцем публіки. У 19 років Володимир Ященко встановив світовий рекорд зі стрибків у висоту. На чемпіонаті Європи у Мілані молодий спортсмен подолав висоту у 2 метри 35 сантиметрів. Запорізькому легкоатлету аплодував увесь світ. Його ім'я лунало з усіх радіостанцій та не сходило із заголовків найвідоміших газет. Втім, сам спортсмен популярності не любив, віддаючи перевагу спілкуванню з друзями та постійним тренуванням. Мало того, що він був великий спортсмен, він ще був отличним другом і дуже скромним парнем. Сьогодні біля спортивного клубу «Трансформатор», де починалась кар'єра запорізького генія, зібрались десятки молодих спортсменів та товаришів Володимира Ященка, аби вшанувати його пам'ять. Серед присутніх його колега по цеху, майстер спорту зі стрибків у висоту Володимир Ямщиков. Розповідає, неодноразово тренувались разом та брали участь у місцевих змаганнях. Коли він вийшов, мені прийшлося вже останній раз ще встиг у нього там виграти на Пірінській області, а потім вижу, треба закінчити, тому що таке видно було, що талант рідчайший, звісно. Саме товаришам Володимира Ященка випала честь відкрити меморіальну дошку талановитому спортсмену. То, что сегодня открывается мемориальная доска, это свидетельствует о том, что запорожцы, спортивная общественность помнит о нашем герое, о нашем земляке. Это настоящий пример, это настоящая легенда того, как нужно двигаться вперед и достигать мировых рекордов. Відтепер кожен, хто відвідуватиме спортивний комплекс «Трансформатор», зможе побачити портрет відомого земляка та згадати про його досягнення, які довгий час так ніхто і не зміг перевершити. Катерина Данщина, Едгар Купитов, ТВ5. Хочеш відвідати багато міст під час відпустки, а днів замало? Тоді треба скористатися телепортацією. Американець Кевін Парі відправився в подорож Сполученими Штатами і зробив відео, в якому телепортується за допомогою знімків. Кевін Перрі – блогер і фахівець з візуальних ефектів. У травні він вирушив у подорож і подолав більше 8 000 кілометрів. У кожній точці, де він побував, хлопець намагався зробити вдале фото і кожен раз переміщуватися в інше місце. Звичайно, це не справжня телепортація, але якщо, як Кевін, заїхати у місто тільки, щоб зробити одне фото, то можна встигнути скрізь. Це була остання інформація випуску. Для вас працювала Альона Матвієва. Ми з вами ще обов'язково зустрінемося. До побачення.